Давай, Артурчик. Пауза. Сейчас, спокойно, пауза, ребята. Начав перевіряв. Є картоці, да? Не є. Так, картоці одна. Будь-який пульсос. А тут? Поле один. Було ж нормально. Я, блядь, почав. Вже секунду відіграв. Та за що? Ні, нічого не буде, пацани. Я починав перевіряти її. Кома, ніже просячуся, кома. Говори, Діма. Рушуємо на старт чергового туру в рамках осіннього сезону на Street Football Challenge Київ. І розпочинаємо ми із дивізіону Silver. У цьому матчі зустрічаються Кітрум та Мустанг Таксі. Загалом, звісно ж, у цьому дивізіоні склалася така ситуація, що кожна з команд, в принципі, ще здатна боротися за найвищі місця. От станом на зараз Кітрум перебуває на четвертій позиції, має 8 очок. Після 6 зіграних матчів відставання від лідерів складає всього лише 2 очки. При цьому Мустанг Таксі теж має 8 очок, але при цьому помаранчево-зелені зіграли на один матч менше. Тому за рахунок цього мають деяку перевагу Хора та компанія. Але більш детально про останні результати кожного із колективів поговоримо трішки згодом. Зараз давайте до складів будемо переходити. Отже, номінальні господарі Кітрум у темно-синій формі. В воротах розпочинає перший номер Сергій Афанасьєв. Ще один голкіпер у заявці – це Ярослав Корненко. Польові гравці – 30-й Антон Баченко, 15-й Олександр Волинець у ролі граючого тренера. Номер 13 – Максим Грачов, 86-й Олександр Забертанний, 88-й Тарас Замирайло, 3-й – Олег Капко, 5-й – Артем Кияниця, номер 35-й – Антон Комєдєв, 77-й – Богдан Кутовенко, 8-й – Роман Мількевич і номер 38-й – Вадим Надобенко. Зараз Афанасьєв забирає м'яч після удару з-за меж штрафного майданчика. Вперед вкидає у напрямку Надобенка, але до адресата м'яч не доходить. Тим часом перше порушення правил фіксується. Фол у пасиві Кітрума. Перший фол. Кітрум. Зараз давайте до складу Мустанг Таксі швиденько пробіжимося по стартовому протоколу помаранчево-зелених. В воротах розпочинає Сергій Лук'яненко, польові гравці. 33-й Дмитро Абраменко, номер 2-й Ілля Бондарчук, 18-й Вадим Гуцело, 16-й Юрій Кацарський, 13-й Максим Оленковський, 17-й Ігор Хоманець. Зараз, до речі, момент біля воріт Афанасьєва. Тут були активні апеляції, мовляв, це була передача назад на голкіпера, але ні. В тій ситуації мав місце рикошет, ну а зараз навмисне Афанасьєв пропускав на кутовий, оскільки
В інакшому випадку арбітри призначили би вільний удар з лінії чужого штрафного. Це була друга передача на голкіпера. Так, і давайте зі складом «Мустанг таксі» завершувати. Отже, номер 13 – Максим Оленковський, 17 – Ігор Хоменець, 9 – Богдан Хора і номер 10 – Дмитро Шуст. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Так, стосовно результатів кожної з команд, зараз давайте на цій темі трішечки зосередимося. Стосовно Кітрума, то останнім часом команда не програє. Підопічні Олександра Волинця стартували з двох поразок поспіль у цьому сезоні, але далі розпочалася безпрограшна серія, яка триває уже 4 матчі. При цьому команда Кітрум чітко чергує перемоги та нічиї. От, власне, останній матч для Кітрума завершився в нічию. Так, Кітрум розписав мирову із «Френдс Тім». Це було ще наприкінці вересня, тобто вдосталь часу минуло, фактично 2 тижні. Із останнього поєдинку Кітрума на полях «Стріт Футбол Челлендж Київ». І якщо пригадувати той матч проти «Френдс Тім», то в другому таймі за 6 хвилин до завершення того протистояння завдяки голу Олександра Волинця вдалося Кітруму врятувати хоча б 1 бал. Ну а зараз класний сольний прохід по лівому флангу завершує небезпечним ударом Олександр Завертанний. Так, щодо Кітрума поговорили, команда продовжує свою безпрограшну серію. Останній поєдинок було зіграно в нічию, і з огляду на таку тенденцію, що чітко чергуються перемоги та нічиї, у підопічних Олександра Волинця сьогодні, вочевидь, має бути перемога. Але футболісти «Мустанг таксі» явно претендують на щось більше, оскільки ця команда ще донедавна залишалася останнім колективом, який ще не поступався у цьому сезоні у дивізіоні «Сілвер». Лише в останньому матчі тиждень тому «Мустанг таксі» вперше програв і поступилися помаранчево-зелені чинному чемпіону срібного дивізіону «Соборна Тім». Тим часом порушення правил з боку «Мустанг таксі». Перший фол у помаранчево-зелених. За фолами рахунок 1-1. Ну а стосовно останнього матчу «Мустанг таксі» проти «Соборна Тім», так, це була перша поразка у сезоні для помаранчево-зелених. Соборна під керівництвом Олександра Кульші поки що у цьому сезоні виглядає зовсім непереконливо. Але, тим не менше, після серії невдач Соборна зібралася і все-таки спромоглася обіграти «Мустанг таксі», який на той момент, повторюся, поразок іще не зазнавав. І, крім того, команда знаходилася на чолі турнірної таблиці. Але після тієї невдачі довелося трішечки опуститися по табелю про ранги «Мустанг таксі». І, напевно, ось та поразка повинна тільки додавати спортивної злості Хорі та компанії. Але поки що у нас такий доволі рівний початок зустрічі. Обопільні моменти біля воріт Сергія Лук'яненка, Сергія Афанасьєва. А, до речі, у нас уже понад 20 глядачів наживо стежать за цією онлайн-трансляцією. Не забувайте ставити лайки. Давайте до 10 лайків, до першої нашої контрольної позначки за сьогодні будемо рухатися. Ну і, звісно ж, підтримуйте своїх улюбленців у коментарях. Традиційно у нас дуже активні вболівальники Кітрума, але, звісно, хотілося б ще й побачити коментарі і на підтримку «Мустанг таксі». Тому ставте лайки, підписуйтеся, хто ще досі цього не зробив, на YouTube-канал «Стріт Футбол Челлендж Київ». Так, у нас там постраждав один з арбітрів, Артур Степанюк. В нього врізався гравець з іншого поля. Так, у цій ситуації фол з боку «Мустанг таксі». Другий фол. За фолами рахунок 1-2.
Так, Артур Степанюк, якби міг і на іншому полі, міг би показати жовту картку за такий дійсно брутальний фол, я би навіть сказав, підкат ззаду відбувся. Але начебто все гаразд із Артуром Степанюком. І таке буває, зараз забиває Мустанг Таксі в порожні ворота. Переправляє м'яч Ілля Бондарчук, Оленковський відзначається асистом. І ось так рахунок відкривають помаранчево-зелені. 0-1 на користь Мустанг Таксі. Якось дуже легко прийшов цей гол. Тим часом Хоменець перехоплює м'яч. Щоправда, зовсім не надовго, ну а зараз момент у Кутовенка. Кутовенко з гострого кута пробивав, але Сергій Лук'яненко начебто контролював ситуацію. Рощо! Так, а зараз третій фол і буде ще й жовта картка. 1-3 по фолах. Так, там ще й жовту картку за зрив перспективної контратаки отримує Вадим Гуцело. Перше попередження в нашому матчі. Отож, штрафний на користь Кітрума. Кияниця розігрує. Ось такий цікавий розіграш і пробиває Кияниця. Але м'яч у стік облучає. А зараз Мількевич. Ось це так підкат. В м'яч зіграв у цій ситуації Мількевич. Тут дійсно можна зрозуміти реакцію лави запасних Кітрума. Просто філігранний підкат. Так, підкат небезпечний, ризикований, оскільки там буквально частка секунди запізнення у виконанні підкату. І це, звісно, була би жовта картка. Та ще й ризик завдати супернику травми. Але зіграв чисто в м'яч у цій ситуації Мількевич. Тому, звісно, ніякого фолу там не було зафіксовано. Кітрум продовжує атакувати. Перехопив м'яч Хоменець, але відразу ж і втратив його. Ще одне перехоплення від Хоменця. 2-1 вихід. Хоменець на Хору. І Хора намагався під себе підібрати. Але до цього був готовим Мількевич. Простріл на дальню. Там на Добенко. Ще один удар від Авраменка. І буде кутовий. На користь помаранчево-зелених. Хора буде розігрувати корнер. Прострільна передача. Спробував Афанасів перехопити м'яч. З м'ячем залишатиметься Мустанг Таксі. Гуцало на дальню і Хоменець! Боже, який момент має Ігор Хоменець на дальній стійці, але банально не влучає по м'ячу. Все, що було потрібно... підставити ногу і переправити м'яч у ворота, але цього не вдалося зробити 17-му номеру. Так, 0-1 Мустанг Таксі володіє мінімальною перевагою в рахунку, але, звісно, по такому матчу це ще нічого не означає. У Кітрума є свій момент і, напевно, перш за все пригадується ось той нещодавний розіграш штрафного, коли Кияниця пробивав і влучив у стіку після дійсно оригінального розіграшу. Це справді була домашня заготовка, яка ледь не спрацювала у підопічних Олександра Волинця. Ну а тим часом Хора проривається, прострілює. І вдається перевести м'яч за межі поля номінальним господарям. Хора. Прострілює Хора. Від капка м'яч виходить за межі поля. Ще один стандарт на користь помаранчево-зелених. В останні кілька хвилин Мустанг Таксі своїми стандартами намагається затиснути суперника, але забити другий м'яч не вдається помаранчево-зеленим. Вони, звісно ж, теж прекрасно розуміють, що переваги в один гол
по такій грі буде абсолютно недостатньо. Хора вперед у напрямку Хоменця, який гол! Господи, ось це шедевр! Ігор Хоменець! Ігор Хоменець може не замкнути дальню стійку, не підібрати ногу, але тут, коли потрібно з лету пробити після такої якісної передачі від партнера, ось тут, звісно, Хоменець продемонстрував вищий клас. 0-2 у нашому матчі, у нас трішечки вже спалахують емоції, але це абсолютно зрозуміле явище. Так, матч конкурентний, тому емоції – це абсолютно невід'ємна частина гри. Головне – тримати ці емоції все-таки під контролем. Так, 0-2, фантастичний гол, асист Богдана Хори і удар з лету в один дотик від Ігоря Хоменця. Це, звісно ж, окраса нашого матчу. 0-2 стає рахунок, команди вже половину тайму відіграли. На 14-й хвилині вдається подвоїти свою перевагу номінальним гостям. Бондарчук. Передача в розріз не проходить. Команди повернулися на поле після тайм-ауту. Кияниця! А ось і тайм-аут. Тайм-аут, який зіграв на користь Кітруму. Ледь не в першій же атаці після тайм-ауту. Кияниця забиває. І робить рахунок 1-2. Дуже швидко вдається один гол відіграти футболістам Кітрума. Так, дуже важливо було не розклеїтися після того другого пропущеного. І підопічні Олександра Болинця демонструють силу свого характеру. Мустанг таксі у позиційній атаці. Оленковський в один дотик, але передача виявилася невдалою у виконанні 13-го номера. Волинець залишає на Надобенка, той на Кияницю. Волинець в один дотик. Не вдалося у стіночку обігратися з граючим тренером Артему Кияниці. Пас у відповідь виявився трішечки засильним. Афанасьєв зіграв на Волинця, на Добенко. Кутовенко. Ну а тут Оленковський, на думку арбітрів, чисто вигриз м'яч у суперника. Кацарський, Бондарчук, Волинець грає на випередженні, 2-1 контратака, Волинець сам пробиває на місці Лук'яненко. І тепер зворотня контратака. Щоправда, не проходить передача від Бондарчука. Волинець з лівої не пробиває. Знову Волинець в оточенні кількох суперників втрачає м'яч. І знову контратака. Мустанг таксі, шуст віддає на Кацарського. Кацарський перекидає голкіпера, але над самісінькою поперечиною пролітає м'яч. Три з половиною хвилини залишається до завершення першої половини. А рахунок у нас 1-2. І Кітрум відчайдушно намагається піти на перерву хоча б за нічийного рахунку. А, до речі, у нас усе більше глядачів приєднується до нашої онлайн-трансляції. Уже 30 глядачів наживо стежать за матчем відкриття цього туру.
Щодо лайків, то поки маємо 8. До 10, до нашої першої мети, не вистачає зовсім трішечки. Якихось 2 вподобайок. Тому не шкодуйте лайків для своїх улюбленців. І повторюся, хто ще досі не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, підпишіться і натисніть на дзвіночок, аби у майбутньому не пропускати ось таких конкурентних та дійсно цікавих матчів. Хоманець спробував повернути на партнера. Буде ще один аут на користь помаранчево-зелених. Авраменко. Гуцало. Гуцало з м'ячем розвертається. А в нього з-під ніг Завертанний вибиває. І зробив це, на думку арбітрів, чисто. Завертанний намагався повернути на Грачова, але такий пас насправді навряд чи міг дійти до адресата. Ну а зараз ще одне доволі жорстке зіткнення. Тут Капко поставив спину. Дісталося Хорі. Але начебто все гаразд із лідером Мустанг Таксі. Помиляється Капко у цій ситуації, але швиденько Кітрум повертає собі м'яч під контроль. Технічно Грачов п'ятою повернув на кияницю. Капко втрачає на своїй половині поля. Хоменець під ліву. Віддавав на дальню. Здається, все-таки віддавав передачу Хоменець. Ну а Богдан Хора вже очікував удару від свого партнера. Тому до останнього не пішов у ту зону, щоб потенційно замикати дальню стійку. Хоменець. Можна грати в цій ситуації. Волинець. У нас остання хвилина у першому таймі розпочинається. Хора перехоплює м'яч. Хора зіграв на Хоменця. Хоменець спробував обіграти технічно кияницю, але все-таки випустив м'яч за лицеву. На Добенко, як красиво, п'ятою кияниця. Кияниця під себе. Потрібна передача на Кутовенка, але сам пробиває кияниця. Атака тим не менш триває. На Добенко ще один удар і після серії рикошетів м'яч виходить за бокову. Аут на користь Кітрума. На Добенко. Там Лук'яненко на місці. На Добенко скидає на кияницю. Ще один удар. Але повз ворота м'яч летить. Гуцало. Гуцало прострілює, буде кутовий. На користь помаранчево-зелених. Один з останніх стандартів у першому таймі. Кітрум відбивається і ще свою контратаку намагається організувати. Кияниця. Кияниця. Удар. Удар від Кутовенка неточний. Авраменко. Перехоплення від Кітрума. Удар Волинця. І цей удар заблоковано. Скільки там ще часу залишається до завершення першої половини? Волинець на дальню. І на цьому все. Завершується перша половина. А рахунок 1-2 на користь Мустанг Таксі.
Да. Фол. Шановні вболівальники, повертаємося на другий тайм у стартовому матчі суботнього ігрового дня на Street Football Challenge Київ. Кітрум проти Мустанг Таксі. Ось така вивіска в рамках дивізіону Сілвер після першого тайму. Інтрига у нас залишається максимальна. 1-2. Так, попереду Мустанг Таксі. У складі помаранчево-зелених забивали Ілля Бондарчук та Ігор Хоменець. Асистами відзначалися Максим Оленковський та Богдан Хора. Ну і особливо якраз другий гол хотілося б відзначити. М'яка верхова передача від Богдана Хори, удар в один дотик з лету, без будь-якої обробки від Ігоря Хоменця. Це був дійсно справжній шедевр. Але Кітрум доволі швидко один гол встиг відіграти. На 15-й хвилині це вдалося зробити Артему Кияниці. І загалом підопічні Олександра Волинця створюють достатньо моментів біля воріт Сергія Лук'яненка. В цілому доволі рівна гра. Кияниця підхопив м'яч на чужій половині. Кутовенко спиною до воріт суперника перебував, але зберегти м'яч для своєї команди йому не вдалося. Так, в цілому доволі рівна гра у нас спостерігається. Тому поки що навіть за мінімальної переваги Мустанг Таксі якось важко спрогнозувати, хто все ж таки вийде переможцем з цієї дуелі, який результат буде зафіксовано. Нагадаю, Мустанг Таксі у попередньому турі зазнав своєї першої поразки. І, звісно, команда прагне реабілітуватися за ту невдачу у протистоянні з Соборною. Саме та невдача позбавила Мустанг Таксі лідерської позиції у турнірній таблиці. Щодо Кітрума, то Кітрум має рівно стільки ж очок, як і Мустанг Таксі. Але підопічні Олександра Волинця зіграли на один матч більше уже у цьому сезоні. Ось така ситуація перед цим матчем була, перед цим туром в елітному дивізіоні на Street Football Challenge Київ. Зараз удар від Волинця з-за меж штрафного майданчика, удар неточний. Так, до речі, на сьогодні це єдиний поєдинок, який буде відбуватися саме в рамках срібного дивізіону. Решта матчів заплановано уже на ранок неділі. Завтра, наприклад, Friends Team та Соборна Team проведуть, напевно, центральний матч туру. Знову ж таки, два претенденти на високі позиції зійдуться в очному протистоянні. Завтра о 9:00 у нас стартує програма ігрового дня. І саме Friends Team та Соборна будуть відкривати завтрашній день на Street Football Challenge Київ. Далі о 9:55 завтра зійдуться також на першому полі Майами та Козаки Юнайтед, а відразу слідом зіграють ще Терекон та МФК Прямий. Ці команди повинні розпочати свій поєдинок о 10:50. І об 11:45 теж на першому полі відбудеться п'ятий і заключний поєдинок в рамках Ліги Сілвер у цьому турі. Святош протистоятиме Вінциту. Але загалом склалася дуже цікава ситуація у турнірній таблиці. Насправді щільність просто фантастична. От фактично тільки дві команди на даному етапі дещо відстали від основної групи. Зараз, до речі, другий фол у пасиві Мустанг Таксі. Волинець підставився так на досвіді, заробив небезпечний штрафний для своєї команди. От після цього стандарту поговоримо про ситуацію в турнірній таблиці. Волинець розігрує через Грачова. Грачов намагався прострілити, але ця спроба виявилася заблокованою. Ну а зараз Шуст, контратака, і Шуст забиває. Шуст реалізовує вихід віч-навіч, і на 25-й хвилині Мустанг Таксі знову подвоює свою перевагу. 1-3 на користь помаранчево-зелених.
Так, і давайте зараз якраз про турнірну таблицю трішечки поговоримо. Так, дві команди, Святош та Козаки Юнайтед – це єдині колективи, які залишаються без перемог у цьому сезоні. От в них по одному балу, і вони так серйозно відстали від основної групи колективів. Зараз, до речі, третій фол уже у пасибі «Мустанг Таксі». Хоча 5,5 хвилин команди зіграли всього лишень у другому таймі. Зараз знову небезпечний стандарт. Волинець розігрує через Завертанного. Завертанний спробував прострілити. Кутовий на користь Кітрума. Ще один стандарт. Волинець скидає на Завертанного. Той пробиває в один дотик з лівої. Але м'яч над поперечною летить. Так от, щодо основної групи претендентів на високих місцях, їх аж 8. У дивізіоні «Сілвер», тобто фактично 8 з 10 команд продовжують вести боротьбу за найвищі позиції. А нагадаю, що за форматом цього сезону у дивізіоні «Сілвер» топ-4 команди за підсумками одного кола далі проведуть фінал 4. І саме за системою плей-офф розіграють медалі та чемпіонський титул. Тому от фактично на 4 путівки до фіналу 4 претендують аж 8 команд. Принаймні зараз. Вінсет має 6 очок після 4 зіграних матчів. Френдс Тім та МФК Прямий мають по 7 балів після 4 поєдинків. Зараз забиває Хоменець. До речі, 1-4 у нас стає рахунок. Ну а поки Хора там лежав і щось сигналізував арбітру, партнери забивають. Плюс відкладений фол, так, відкладене порушення правил. Перший фол у пасибі Кітрума в другому таймі. Ну а рахунок стає 1-4. Хоменець оформлює дубль. І тепер, звісно, ситуація для Кітрума стає значно складнішою. Ось по такій грі відіграти гандикап у три м'ячі – це вже значно важче завдання. Так от, продовжуючи про турнірну таблицю, Прямий та Френдс Тім мають по 7 балів після 4 матчів. А от далі Мустанг Таксі, Кітрум, Майамі по 8 очок, але у цих команд різна кількість зіграних поєдинків. Кітрум зіграв уже 6 матчів, а Майамі та Мустанг Таксі пробили по 5 протистоянь в рамках цього сезону. Ну і на чолі перебувають Терекон та Соборна Тім, у яких по 10 очок. Терекон зіграв 5 матчів, Соборна Тім пробила уже 6 поєдинків. Тобто, в цілому ми можемо говорити про те, що між першою та восьмою командою в турнірній таблиці всього 4 очки. Але при цьому потрібно ще й звертати увагу на кількість проведених поєдинків, оскільки за втраченими очками, наприклад, Вінцит, який перебуває на 8-й позиції, випереджає Соборну, яка йде другою, і яка поступається першою сходинкою Терекону тільки за додатковими показниками. Тому інтрига просто шалена. Спрогнозувати, хто потрапить до топ-4, хто буде розігрувати медалі та чемпіонський титул у рамках фіналу 4, зараз це абсолютно якесь нереальне завдання. Тому давайте просто будемо насолоджуватися кожним матчем, а фактично кожен поєдинок у дивізіоні «Сілвер» цього сезону стає просто фантастичним видовищем, неймовірно інтригуючим. Зараз Хора пробиває зі штрафного, влучає у єдиного футболіста, який стояв у стінці. За фолами, до речі, рахунок 2-3 у другому таймі. Хора. Афанасьєв на місці. Спроба контратаки від Кітрума. Передача на хід на Кияницю. Кияниця. Кияниця стріляє у бік дальньої стійки. Але Лук'яненко тут на місці. Так, поговорили ми про те, що завтра ще 4 матчі відбудуться в рамках дивізіону «Сілвер». Ну а що ж до сьогоднішнього ігрового дня, то слідом за Кітрумом та Мустанг Таксі у нас заплановано матч «Фортрес Шевроле» в рамках ліги «Урбан А». За розкладом цей матч повинен розпочатися о 10:45. І, до речі, хотілося би подякувати вам за активність, шановні вболівальники. Першу таку мету, контрольну позначку у вигляді 10 вподобайок ми подолали. Зараз маємо 11 лайків, 31 глядач стежить за цим матчем. Хто ще не поставив лайк, обов'язково це зробіть. Зараз Надобенко, в атаці Надобенко, підключає Кутовенка.
Кутовенко повертає на Добинка. На Добинку. Не проходить передача на Мількевича. Ну а зараз контратака Гуцало. Так, відкладений фол. Третій. Третій фол у пасибі Кітрума. Команди зрівнюються за цим показником у другому таймі. Так, багато емоцій. Багато емоцій, хоча начебто представники Мустанг таксі повинні були би трішечки спокійніше реагувати. Все-таки рахунок 4-1 на їхню користь. Все досить спокійно та впевнено. Для них складається. А до речі, от по жовтих картках. В першому таймі. Тут ти не даєш. Дірай, де ситуація. Зараз перехоплює м'яч Кутовенко. Кутовенко! Повз дальній кут пробиває. Такая же, блядь. Я просто, я без мяча, у меня бизнес без мяча. Так, там Хора, Хоменець спілкуються із Максимом Мургою. Ви, певно, чуєте, в якому тоні це відбувається. Вимагають жовтої картки. Ну, а зараз порушення правила подвійного дотику голкіпера. Вільний удар з лінії чужого штрафного на користь Кітрума. Грати залишається ще 8 хвилин. Тому наразі все-таки, попри перевагу в 3 м'ячі, розслаблятися ще зарано. Помаранчево-зеленим. Ну і зараз справжній консиліум із гравців Кітрума. Біля м'яча Кутовенко, Волинець, Кияниця. Плюс біля лицевої знаходиться Мількевич. От яким буде розіграш цього вільного удару. Просто стіною вишукувались перед власними воротами гравці Мустанг таксі. Якимось дивом м'яч таки не опиняється у воротах після удару Кутовенка. Атака тим не менш триває. Волинець, неприємний удар. Але Лук'яненко на місці, знову перехоплення. Мількевич! Ще один удар і ще один сейв від Лук'яненка. Ось це так штурм. Кияниця скидає точно на Оленковського. Оленковський. Неточна передача на Шуста. Ну а зараз ні, немає перехоплення, оскільки Кутовенко все-таки вигризає м'яч. Удар! І знову Лук'яненко. 3-2 вихід. Там були партнери і ліворуч, і праворуч. Але вирішив сам пробивати Кутовенко. Удар якісний, але Лук'яненко впорався з цією загрозою. Забертанний. Кияниця. Кияниця проти Бондарчука. Бондарчук. А Бондарчук на собі фол заробляє. Четверте порушення правил. Так, ну а тим часом забиває Оленковський. 1-5. Так, Оленковський забиває. Так, четвертий вже в полі був. Заміна неправильно була проведена у складі Кітрума. Зараз має бути показана жовта картка. Ну і це, до речі, стає вже таким цікавим зівпадінням у Мустанг-таксі. От в моменти, коли футболісти Мустанг-таксі, особливо Богдан Хора, починають активно апелювати. Номер 30, жовта картка. Активно апелювати до арбітра. Саме в цей час Мустанг-таксі забиває. Ось такий цікавий знак долі. От як тільки деякі гравці починають активно сперечатися з арбітрами, інші гравці Мустанг-таксі забивають гол. Ось так Оленковський збільшує перевагу своєї команди до 4 м'ячів. Жовту картку за неправильно виконану заміну отримує Антон Баченко. І зараз завершується тайм-аут, який взяли представники Кітрума. Потрібно вже за рахунку 1-5 номінальним господарям ризикувати наповну.
всього 6 хвилин залишається і, схоже, команда Олександра Болинця перебудується на гру в 5 польових. У Максима Оленковського, до речі, 1+1 за системою гол плюс пас сьогодні. Так, Олександр Волинець в ролі п'ятого з'являється на полі. 1-5. І зараз поглянемо, як будуть намагатися розігрувати ось таку чисельну перевагу п'ятого польового представники Кітрума. На Добенко. Не проходить передача на Грачова. Ледь не перехопив цей пас Кацарський, а міг би спробувати навіть, якби повноцінно перехопив м'яч, навіть пробити по порожніх воротах. Звісно, це той ризик, на який свідомо йдуть представники Кітрума за рахунку 1-5. На Добенко. Рівно 5 хвилин залишається до завершення цієї зустрічі. Ще раз нагадаю, що наступний поєдинок, за яким ми будемо стежити тут, на першому полі, це протистояння «Фортрес» та «Шевроле». Матч в рамках дивізіону «Урбан А». Волинець. Кияниця. На Добенко. Грачов. На Добенко. Триває комбінація від Кітрума. І, зрештою, буде аут поблизу чужого штрафного на користь команди у темно-синій формі. Ось зараз, напевно, хотілося б передусім до уболівальників Кітрума звернутися. Зараз команда, як ніколи, потребує вашої підтримки, тому не шкодуйте вподобайок. Ну і, звісно, фанати «Мустанг Таксі», безумовно, задоволені поточним результатом. А ви теж не забувайте підтримувати своїх улюбленців лайками. У нас 13 лайків. Давайте до 15 доб'ємо за підсумками цього матчу. На Добенко. На Добенко зіграв на Киянницю. Волинець. Переведення ліворуч. Грачов! В один дотик, але удар виходить неточним від Максима Грачова. Лук'яненко вперед у напрямку Шуста, але 10-му номеру виграти другий поверх не вдається. Ну що ж, на початку цього матчу я згадував про 4-матчеву безпрограшну серію Кітрума. Про те, що останнім часом команда чітко чергує перемоги та нічиї. І останній матч завершився в нічию 2 тижні тому. Тому з огляду на це начебто сьогодні має бути перемога, але зараз просто діаметрально протилежний результат для команди Олександра Болинця, хоча продовжують несамовито тиснути, атакувати. Гравці у темно-синій формі задіють п'ятого, доволі непогані комбінації вдається розігрувати, але поки що без таких явних моментів біля боріт Сергія Лук'яненка. У цей період часу у нас уже 38-ма хвилина триває. На Добенко, Кияниця, Волинець. І Волинець пробиває, Лук'яненко. Ні, м'яч не перетнув лінію воріт. І чергова позиційна атака від Кітрума. Залишається на полі ось ця п'ятірка. Волинець у ролі п'ятого, Кияниця, Надобенко, Завертанний та Грачов. У «Мустанг Таксі» на полі Хора, Хоменець, Гуцело, Бондарчук. Ну і, звісно, в воротах залишається Лук'яненко. Передостання хвилина пішла. На Добенко. На Добенко залишає п'ятою на Завертанного. Кияниця. І зараз Лук'яненко все-таки зафіксував м'яч. Грачов от дотепно пропускав, намагався відсутністю дотику до м'яча дезорієнтувати суперника. Але Лук'яненко виявився насторожі. Ну а зараз банальна помилка на своїй половині від представників Кітрума. Звісно, зараз нікуди не будуть поспішати футболісти «Мустанг Таксі». Авраменко.
На Лук'яненка зіграв Грачов сам за власною ініціативою опинився на газоні. У нас остання хвилина чистого часу вже незабаром розпочнеться. Волинець. Завертаний під пресингом опиняється. Поки що не вдається вийти на чужу половину поля. Так, 1-5 рахунок, остання хвилина чистого часу пішла і, напевно, зараз про перемогу «Мустанг Таксі» можемо говорити із майже 100% впевненістю. Відіграти 4 м'ячі за такий короткий проміжок часу, ну це щось із розряду фантастики, погодьтеся. Ну і схоже, що «Мустанг Таксі» в турнірній таблиці в режимі онлайн зуміє піднятися на першу сходинку. Так, звісно, завтра ще зіграють і «Терекон», і «Собор» на тім, і «Майамі». Усі головні конкуренти «Мустанг Таксі». Зараз, до речі, удар по порожніх, але ні, Хора все-таки не влучає у площину. Так, до речі, Хора сьогодні ще не забував. Так, він віддав класний асист на Хоменця, але сам лідер «Мустанг Таксі» голами не відзначався у цій зустрічі. Ну, а зараз удар по порожніх воротах і Гуцало забиває. Хора віддає другий асист у сьогоднішньому матчі. Гуцало забиває перший гол і врешті-решт помаранчево-зелені доводять свою перевагу до розгромної. Але тут уже просто банально вимкнулися представники Кітрума. Останні секунди у нашому матчі на Добенко. Простріл не проходить. І на цьому все. Так, завершується. Чотириматчева безпрограшна серія Кітрума, на превеликий жаль для уболівальників цього колективу. Кітрум поступається «Мустанг Таксі» з рахунком 1-6. «Мустанг Таксі» реабілітується за невдачу у попередньому поєдинку і таким чином підійматься на одноосібну першу сходинку в турнірній таблиці в режимі онлайн. Щонайменше до завтрашнього ігрового дня. На цьому ми з вами будемо завершувати цей поєдинок. Для вас його коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.